Феталайджончик. Хочу познайомити вас з таким препаратом, як феталайджон. Він дуже гарно дієвий при вірусних інфекціях. Так як бачите, нас зараз спіткав і ковід, і куча різного, і вже вони наложились один на одний. Це, по-перше, повністю рослинний препарат, немає ніякої хімії. Бачите, такий, це гірка трава, такі таблеточки зеленого кольору. Є зараз уже в спреї, є в пігулках. Що робить цей сам препарат Феталай? Чим він, його унікальність? Саме перше, що би мені хотілося, мабуть, виділити, це те, що він вбиває бактерії та віруси у самій крові. Знижує гарну температуру, має антитромботичний вплив, через що підходить при ковіді, ще теж немаловажно в наші часи. Знімає гострі напади діареї, це теж дуже такі цікаво. Розріджує мокротіння, гарно підходить при першінні та сухості горла. Краще використовувати тоді спрейчик, звичайно. Єдине що, спрей гіркий, взагалі вся трава гірка. Маєте розуміти, що якщо дитині, то краще, можливо, навіть спочатку дати чуть-чуть меду і потім забризгати горлишко. Тому що в мене проблема завжди з горлом, і мені Феталай поміг прямо з першого разу. Я 2 рази бризнула і більше не пройшло все. І гарно справляється з запальними процесами. Добре підвищує імунітет. Підходить синусити, фарингіти, ларингіти, це вже я говорила. І, в принципі, мабуть, все. Такий, не треба купувати 10 препаратів, достатньо взяти, наприклад, 1 і 1. І все. Це побризгати горло, це випити пігулочку. Якщо температура п'ється від 2 до 4 таблеточок, якщо заболіли одразу, можна пити по 1 таблетці кожних 3 години. Якщо вже як профілактика, то 1 пігулочка, одна раз на 3 рази в день. Так. От є такі, щоб не брати велику 100 пігулок, чи 60, чи 80, то можна взяти отак 40 таблеточок. Їх теж достатньо на курс, навіть більше, вони вам ще залишаться. Але якщо ви кудись їдете, чи десь дітям на навчання, то полишіть сумку, хай буде. При перших симптомах випили по 1 таблеточці кожних 3 години, і вірус відходить прямо на другі сутки. Це так з власного досвіду. Я не п'ю хімію. Категорично до цього відношуся, а от Феталай – це мій прям самий улюблений препаратик.